До нас сьогодні завітали майстер виробничого навчання Миколаївського професійного ліцею торгівлі і ресторанного сервісу Оксана Сашинська та студент Миколаївського професійного ліцею торгівлі і ресторанного сервісу Дмитро Кірушов. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Така смакота, такі аромати у нашій студії зараз витають. Холодні закуски. Це те, мабуть, що полюбляють найбільше всього для смачного перекусу. Чим же вони такі знамениті? І ще раз доброго дня. Я сьогодні буду працювати зі своїм вихованцем, учнем Миколаївського ліцею торгівлі та ресторанного сервісу, який навчається на першому курсі за професією кухар-кондитер. Він первачок у нас, і сьогодні в нього дебют по холодним закускам. Чим саме вони корисні, зараз Діма вам розповість. Зараз, як на екзамені, чекаємо від тебе цілу лекцію. Холодні закуски подаються перед основною їжею. Вони багаті на вітаміни, мінеральні речовини, екстрактивні речовини, які розпалюють організм перед подаванням основних страв. Ну, я хочу сказати, що сам вигляд ваших закусок і їхні аромати вже розпалили нас до смачного сніданку. Але про них хотілося б детальніше. Бачимо таку чудову презентацію. Як називається цей салат, ця закуска? Сьогодні ми рекомендуємо вам незвичайну подачу холодних закусок. В даному випадку це презентація салату-коктейлю. Це салат подається незвичайно, він в скляному посуді. В даному випадку це коньячна рюмка використовується. Обов'язково до цього салату подається чайна ложечка. Форма нарізання тут дрібний кубик або часточки. І пересилається кожен слой продуктів соусом, майонез або салатною заправкою. Ми тут сполучні такі продукти використовуємо, які можуть поєднувати або доповнювати друг друга за смаком. Так? І далі це дуже приємний смак, аромат, коли ця рюмка буде піднята, салат буде викладений гіркою произвольною. І насичений такий аромат і буде дуже приємно. Я думаю, що цей стаканчик, цей бокал зараз дійсно сховує усі аромати у собі, зберігає сік від соусу. І коли ми вже будемо готові для споживання цієї їжі, вона буде дійсно насиченою і продуктивною. Так. Тут ми використовували морепродукти, і для того, щоб це підкреслити, ми для декору використовуємо ось таку креветку на сирній закусці. А ось декор самої тарілки, я думаю, що це вже фішка вашого ліцею. Так, це вже наша фішка ліцею. Ми використовуємо, як кажуть, французький метод оформлення страв. Це використання свіжих квітів, м'яти і свіжої зелені різноманітної. А що ж ми будемо готувати просто зараз? Зараз ми будемо готувати, наповнювати ось таке закусочне блюдо. І зазвичай ви привикли, зранку, що можна з'їсти на швидкоруч складений бутерброд і побігти на працю, да? Ну, це ще було з 15 століття слово закуска. Ну, раніше це ще селяни такі брали на швидкоруч шматок хліба, цибулю, якісь овочі, сало і бігли працювати. Але зараз уже це більш таке удосконалене, більш витончена страва. Тут уже проявляється фантазія людини, в даному випадку кухаря нашого молодого спеціалісту. От, ми вам покажемо. Незвичайна подача закуски буде у нас в еклерах із заварного тіста. Ну, зараз ми вам покажемо. Беремо еклер. Він уже у нас розрізаний навпіл. І ми наповнюємо його м'ясною закускою. М'ясна закуска, що в неї входить? Це м'ясний паштет. Входить в нього м'ясо зварене. Зварене м'ясо. Потім Я бачу, що викладаємо ми не просто так, масло, а за допомогою кондитерського шприця. Да. Вершкове масло, овочі смажені і також доводимо це все до смаку. Можна проявляти, як я вже казала, фантазію. Ми поруч викладаємо таку сирну закуску. І можемо оздобити гілочкою
як я казала, французьким методом, да? Гілочка м'яти. Ось такий еклерчик і надаємо як форма ракушки. Мені цей еклерчик зараз не просто закуску нагадує. У нас на закуску поданий. Зараз Діма вам продемонструє подачу, незвичайну подачу також м'ясної закуски в звичайних млинцях. Угу. Млинчики полюблюють абсолютно усі, дехто готує їх собі на сніданок, а для того, щоб гарно їх приготувати. Ми беремо млинчик, нарізаємо його навпіл, навскоси під кутом 45 градусів. Є, розрізали. І виставляємо на тарілку. Тобто, ви бачите, да, ми прагнемо до високої кулінарії. Діма молодець у нас. Тут уже видно начинка у блинчику, так? Що це дійсно м'ясна начинка. Блинчик, він більш ніжний за смаком, і це буде дуже приємно і корисно. Ми пропонуємо сьогодні вам ще варіант такий, можна сирну закуску, Діма, бери. Сирну закуску можна подати на чіпсі. Беремо наш кондитерський шприц. Ви бачите, да, що як можна менше ми доторкаємось руками. І ще. Ось так. Доторкаємось руками до продуктів, да, тому що вони не проходять теплову обробку або частково проходять. Ну, я б іще оздобила б так само цю чіпсочку ось таким. Вже вашою фірмовою фішкою. Да, нашою фірмовою фішкою. Також можна подати закуску на крекері. Ох, як же все це смачно і як же все це гарно. Крекер ми беремо ніжний, він також такий ніжний за смаком, трошки солонкуватий. І Діма також насаджує на крекер сирну закуску. Так. І можна... І знову ж таки оздоблюємо. Оздоблюємо, Діма, так? Да? Мені нравиться, що Дмитро не шкодує сирної закуски. Молодець. І так щедро накладає її на крекер. Звісно, ми ж повинні придати гарного виду. Так, тепер ми вам пропонуємо сучасну подачу фуршетного набору. Це використовується, да, прозрачна така скляночка, наповнюється сирною закускою, так, і береться фарфорова ложечка. Ви знаєте, да, що банкет-фуршет – це набір всіляких закусок, і овочевих, і м'ясних, і рибних. Різноманіття усім до смаку. Так, його можна поєднувати як хочеш. Є. І сюди. Хвильками наповнюємо фарфорову ложечку. Так. Є. Тепер ми ось за таким подобієм наповнюємо нашу скляночку. Можна використовувати соломку, ось ми беремо, да? Можна перець салатний використовувати, підготовлені крабові палички, зелену цибулю. Я бачу, що ви використовуєте інгредієнти, які дійсно трошки подразнюють наші рецептори і надають смаку. Вони корисні, да, і також вас підготують до прийому основної їжі. Можна використовувати оливки. Несемо оливочку. Да, це ми підкреслюємо, що тут у нас крабові палички, це морепродукти, так? І поруч із цим стаканчиком ми подаємо на шпажці, да, оливку з креветкою на сирній закуски. Ми нанизуємо на шпажку нашу креветку. Ювелірна робота. Да, це дуже тонка робота. Ну і вона придає такий вид парадно-вихідний, да? Банкетну страву нашу. Накладаємо на ложечку і подаємо поруч із стаканчиком. Ось такі ми сьогодні з вами страви продемонстрували. Що ж, я думаю, що вашими порадами варто скористатися не тільки, коли чекаєш на гостей і хочеш їх здивувати, а для того, щоб здивувати своїх рідних зранку, дуже легко, буквально за декілька хвилинок, з просто елементарних інгредієнтів можна зробити таку красу. Я нагадую нашим телеглядачам, що до студії Нового дня завітала майстер виробничого навчання Миколаївського професійного ліцею торгівлі і ресторанного сервісу Оксана Сашинська та студент Миколаївського професійного ліцею торгівлі і ресторанного сервісу Дмитро Кірушов. Дякую вам!